Придбати земельну ділянку в Одеській області охочих небагато. За два тижні після відкриття ринку землі у регіоні продали тільки 16 гектарів. Тож за цим показником Одещина перебуває на 15-му місці в Україні. Серед лідерів – Полтавська та Харківська області. А за весь час погоджено розподіл 775 гектарів. Відзначу, що купити земельну ділянку зможуть лише українці як фізичні особи, але не більше 100 гектарів в одні руки. Перевагу будуть надавати тим, хто орендує землю з 2010 року. Крім того, ціна на земельні ділянки до 2030 року не може бути нижчою від нормативної грошової оцінки. А починаючи із січня 2024 року, купувати землю зможуть і компанії, але не більше ніж 10 тисяч гектарів.